Два урвища утворилися вздовж тротуару по вулиці Покровській у Житомирі. Глибина вирви майже метр. Найближчим часом, в принципі, всі служби повинні визначитися і зробити все для того, щоб уникнути подальшого провалу. У Житомирському центрі безпритульних готуються до зими. Підопічні заготовлюють дрова та утеплюють приміщення. Котельщик у нас клієнт закладу, і він смотрить, щоб у нас було тепло. Все, що робиться, що ви бачите вокруг, це все руками клієнтів. Це тротуар по вулиці Покровська у Житомирі, де щодня проходять сотні людей. Тут на ділянці 50 метрів один від одного утворилися два урвища. Глибина одного із них майже 90 сантиметрів. Житомирянка Вікторія Одовенко щодня проходить тут із сином Левом. Коли йдуть повз урвище, Вікторія забігає наперед, щоб син не провалився в яму. Ми тут часто гуляємо, так тут небезпечно, так можна травмуватися, це страшно, там багато води. Кажемо, щоб не впав туди, бо там небезпечно. Я так сюди йду, і ми кажу, щоб він сюди їхав. Це проблема, тому що я знаю, що тут річка підземна тече, і після дощу завжди тут вода стоїть. Прохожу з острахом, тому що будь-якої миті після дощу може провалитись. В темряві можна оступитися і впасти. Ширина тротуару там, де немає ям, трохи більше 2 метрів. А ось ми можемо побачити далі, ось тут, де огороджена конструкція, і де тротуар починає провалюватися. Людині для того, щоб пройти, лишається 1.5 метри. Довжина цього урвища 4,5 метри, ширина майже 50 сантиметрів. Станом на 18 серпня на місце, де утворилися урвища, виїжджали аварійні бригади, розповів заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук. Визначено, що під час будівництва ще фундаменту будівельних робіт, які поруч багатоповерхівки, не засипана була, не знаю, можливо, ще гідроізоляція не зроблена, або ще якісь будівельні роботи будуть проводитися біля фундаменту. Під час зливи наповнилось воно водою, і зараз частина тротуару нашого обвалилась. Ну, в будь-якому випадку його треба підсипати і відновлювати, да, для того, що, оскільки ми бачимо, там є і загорожа будівельна, і у них карта порушення благоустрою відкрита. Я говорю, найближчим часом, в принципі, всі служби повинні визначитися і зробити все для того, щоб уникнути подальшого провалу. У нас ще немає власника цієї забудови, немає підрядника, поки хто там забудовує. Найближчим часом визначимо і приймемо якісь міри, ми вас сповістимо. Сергій Косюченко, Ігор Грач, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. У Житомирському центрі безпритульних почали підготовку до опалювального сезону. 38 людей, які потрапили сюди, опинившись у складних життєвих обставинах, готуються зимувати. Один з них – Анатолій Козлов. В Україну чоловік приїхав у 1993 році, коли в його республіці тривала перша російсько-чеченська війна. Я сам родом із міста Грозний. Із Чечні. Тоді прийшлося місце з батьками, мені прийшлося їхати сюди. Здесь брат жил, он пропал, не знаю, где он сейчас. Так получилось в моей жизни, что в самом начале этого года, в середине января, я оказался без работы и без места проживания, то есть без жилья. Я пришел сюда, меня здесь встретили, отнеслись с пониманием к моим проблемам, нуждам и разрешили мне здесь остаться, хотя денег вообще не было. Получаю пенсию и проживаю здесь. Сейчас свою работу выполняю там по уборке. Помогаю там лежачий больной есть, ему помогаю. Надеюсь, каждый же какую-то работу еще выполняет здесь. Підопічна Ірина проживає у центрі 4 роки. Вона займається приготуванням сніданку та вечері. 2 дні я работаю, 2 дні другая работает. Ну, когда у меня выходные, я другую работу делаю. Для меня подходит, ну, под крышей все. Все, что угодно, и помыться есть, и постирать, и поутюжить. Все, что, ну, как жила я дома, так и живу здесь. Вони самі готують їжу, самі консервують, вони самі пруть, дрова заготавлюють, і ремонти роблять. І навіть коли в зимовий період котельня працює, то котельщик у нас клієнт закладу, і він смотрить, щоб у нас було тепло. Все, що робиться, що ви бачите вокруг, це все руками клієнтів. Заснований заклад у 2014 році. У 2014 році, коли ми заключили договір про оренду цього приміщення з Житомирською обласною радою, то була тільки одна кімната, там було перших 5 чоловік, там була одна електроплитка, був один чорно-білий телевізор.
і один електрочайник. Сьогодні підопічні закладу живуть у кімнатах на двох поверхах. Нині утеплюють ці приміщення. Восени до закладу приходять та лишаються на період морозів двічі більше людей, ніж улітку. Так, ну ми маємо надію, що оцей осередок, який зараз, от на даний час, він згуртується ще плотніше, і ми будемо готові до осінньо-зимового періоду, бо будуть новенькі йти, і вони будуть дивитися, як здесь правильно, і будуть туди вливатися. Бо якщо б здесь безлад був, то людина приходить в безлад, ну і в безладі живе. А і коли буде порядок, то він приходить і буде жити в порядку. Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному. У Свято-Михайлівському соборі Житомира сьогодні, 18 серпня, прощалися із військовослужбовцем Андрієм Шумейком. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російського вторгнення. Дуже добра моя дитина. Чуйна моя дитина. Дуже хороший. Він був вже другий раз на війні. Перший раз був у Донбасі, це на Донбасі. Наш брат дуже добрий був. Дуже хороша людина, щира, любляща наша дитина, був дуже доброю людиною. На фронті загинув, били його. Загинув, ми не знаємо більше нічого про це. Загинув Андрій Шумейко 14 серпня на сході України. Що простиємо, бо всяку провину вільну і невільну Господу помолимось. Чоловіку виповнилося 44 роки. У загиблого залишилися мама, дружина та два сини. Він працював за кордоном і залишить все, і приїхати сюди на захист своєї батьківщини. Ну що може бути ще? Які ще можуть бути слова? Стоячи на колінах, люди прощалися із військовослужбовцем Збройних сил України Владиславом Кірпіченком. Загиблий був єдиною дитиною у мами. Хоробрим, мужнім, справжнім героєм. Він тільки написав: «В мене все добре, я їду на задачу, в нас все добре». Влад завжди був надзвичайно доброю, чуйною людиною. Знаю його з дитинства, ще зі школи. Знала, що він в ЗСУ, знала, що він там з перших днів, і ця звістка дуже сильно вразила. Він наш герой, він завжди залишиться в наших серцях. Чоловіку виповнилося 21 рік. Загинув Владислав Кірпіченко на сході України, виконуючи бойове завдання 13 серпня. Я мала щастя мати такого учня. Це дитина була надзвичайно вихована, надзвичайно вмотивований учень, надзвичайно гарний друг. Ми всі сумуємо разом з мамою, ми всі світлу пам'ять будемо мати про цю дитину. Дуже шкода, що 21 рік ми проважаємо дітей на той світ. Це Житомирська школа номер 20. Тут із 1 по 9 клас навчався майбутній український захисник і патріот В'ячеслав Ваховський. Військовослужбовець загинув 28 липня у День української державності, визволяючи нашу країну від російських військ. Свого випускника у школі вважають одним із найкращих. Жанна Дорош, перша вчителька, запам'ятала його маленького відразу у перший день, коли він переступив поріг класу. 1997 рік, як зараз пам'ятаю. Прийшов до першого класу, і ви знаєте, у нього йому все вдавалося з перших днів. Він був акуратний, він був такий спостережливий, йому хотілося вчитися, йому все вдавалося. Він був одним із найкращих математиків, дисциплінований. Ну, немає таких поганих слів, щоб про нього щось сказати. Хороший, скромний, ввічливий, тактовний. Він поважав усіх. У нього таке було, ну, обличчя в нього, здається, стандартне, да, от обличчя. Але оце високе і оця посмішка з ямочками, я не знаю чому, ну, чомусь от саме такі хлопчики мені впадають в очі. Вчителька тоді першого Г-класу показує п'яту парту біля вікна. Каже, це була безмінна парта відмінника Слави. Запам'ятала його охайне робоче місце, а з-поміж зошитів і підручників на парті – одну і ту ж настільну книжку. Найбільше мені запам'яталося, що настільною книгою цього хлопчика. От саме тоді була така популярна передача «Чумілі ручки», і от у нього з'явилася книжка «Чумілі ручки». Він хотів щось конструювати. Він щось майстрував, у нього все виходило,
І от, ви знаєте, у мене була така думка, що він стане винахідником. Він хотів вчитися, він мріяв. Розумним, добрим, цілеспрямованим і допитливим у старших класах, пам'ятає В'ячеслав Ваховського, і його класна керівниця Людмила Нацевич. Ми часто з ними подорожували. І в дорозі, ви знаєте, він намагався усьому мені допомогти. Він дуже уважно ставився до будь-яких дрібниць, роздавав, батьки йому складали, мабуть, певні там якусь їжу, і він ділився, був такий подільчивий, був дуже щирий, діти його любили. Ось ми були в Києво-Печерській лаврі, в Києві, це був 2004 рік, ось цей хлопчина. Дружний він був до всіх, і дружив і з дівчатами, і з хлопцями, любив усі визначні місця, де він побували, і, мабуть, любив жити. Хотів знайти достойну роботу. Він казав, я хочу працювати дійсно, щоб бути, допомагати батькам і бути ось справжнім таким достойним громадянином. У моїх руках книга видачі бланків про освіту, тобто свідоцтво 2005 року. Я сьогодні вранці подивився, Ваховський В'ячеслав Миколайович, і от його оцінки від 8 до 12. При тому фізкультура 12, всесторонньо розвинутий хлопець 10, 9, оцінки, просто зразкові оцінки, як для випускника середньої або неповної середньої школи. Путін і його банда не врахували того, що виросло нове покоління українців, яке уособлює наш випускник В'ячеслав. Це те покоління, яке вже стало незламним. В'ячеславу Ваховському було 32 роки. Він працював програмістом. Коли розпочалася повномасштабна агресія, він добровільно пішов до військкомату і добровільно пішов захищати не тільки свій дім, не тільки своїх рідних і близьких. Він пішов захищати кожного з нас. Поховали українського захисника у Житомирі на Смолянському кладовищі. 19 серпня у Житомирі буде ясно, без опадів. Температура повітря від 18 градусів вночі до 27 градусів вдень. У Бердичеві ясно, температура повітря від плюс 18 вночі до 26 градусів вдень. У Коростені ясно, без опадів. Температура повітря протягом доби від 18 до 27 градусів. У Малині хмарно, можливий дощ. Температура від 18 до 26 градусів тепла. У Новограді-Волинському хмарно з проясненнями. Вночі температура від плюс 17 до плюс 28 в день. В Олевську очікується ясна погода без опадів. Температура повітря від 17 до 28 градусів. Як говорити з дітьми про війну і знизити їхню тривожність? Щоб підтримати дітей, дотримуйтесь таких рекомендацій. Відповідайте на запитання дітей, навіть на найбільш тривожні, чесно і короткими фразами. Кажіть, що зараз у нашій країні війна, але наша армія дуже сильна і зупиняє ворога. Поясніть, що сигнал тривоги означає, що наша армія поруч, наші захисники виявили небезпеку і борються з нею. І про нашу безпеку дбають. Запевніть дитину, що вона у безпеці, повторюючи їй: «Я доросла чи дорослий, я тебе захищу, я з тобою, у нас є план, я знаю, що робити». Говоріть про перемоги нашої армії, перелічуйте кількість знищених ворожих танків, літаків, уникайте теми людських жертв, скажіть, скільки і які країни нас підтримують. Не соромте за страх. Дозволяйте проявляти будь-які емоції. Переміщуючись в укриття, візьміть із собою іграшку, іншу улюблену річ, чи стискайте руку. Зробіть мотанку з хустинки. Робіть будь-які вправи, що задіюють тіло. Вправи на розтягування, потягування, стрибки. Разом співайте, малюйте, грайте у слова та інші ігри. Виконуйте заспокійливі вправи. Уявляйте місто та країну під веселкою. Відштовхуйте та виганяйте страх криком та рухами. Якщо дитина бліда, розгойдується, не реагує на контакт, розітріть руки, мочки вух. Дайте шоколад і солодкий чорний чай. Візьміть на руки, похитайте. Почніть співати пісню, яку дитина пам'ятає. Звертайтесь на ім'я, говоріть «мама» або «тато» поруч. Згодом дайте тетріс на телефоні або пограйте в дартс або гру, пов'язану з просторовим сприйняттям. Вірте в Україну, ми переможемо!